Минулої доби російські війська 5 разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду, повідомляє прес-служба міської військової адміністрації. Гатили по Комишанах, Інженерному та Антонівці. Також під вогнем був Бориславський район. Російська армія обстрілювала Тягинську та Новоолександрівську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Бургунка та Ольгівка Гінської територіальної громади. З артилерії наніс удари по населеному пункту Михайлівка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував Нову Олександрівку та Михайлівку, поціливши водонапірну вежу в населеному пункту Михайлівка. Жертва постраждалих серед цивільного населення за останню добу не зафіксовано. У Станіславській громаді російські військові з безпілотника атакували вежу стільникового зв'язку. У селищі Дніпровському скинули вибухівку з дрона на школу, повідомила прес-служба Нацполіції в Херсонській області. Обидві споруди пошкоджені. За минулу добу ворог здійснив обстріли 9 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. Пошкоджено 3 приватних будинки. Є пошкодження приватних автівок, мереж. 2 людини постраждали внаслідок обстрілів Антонівки. Їм була надана допомога на місці. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.